В Україні задумали забетонувати всі дороги між портами. Міністерство інфраструктури України вже приступило до підготовки проєктів з будівництва бетонних доріг. Крім того, чиновники задумалися про з'єднання такими дорогами всіх діючих портів України. Про це заявив заступник міністра інфраструктури Віктор Довгань в інтерв'ю виданню «Дело». У межах конференції країн-учасниць організації Чорноморського економічного співробітництва обговорювався проєкт окружної навколо Чорного моря. На мою думку, бетонна дорога має з'єднати всі діючі в Україні 13 портів від Рені до Маріуполя. Цей проєкт може стати частиною кільця навколо Чорного моря, сказав він. Довгань також повідомив, що міністерство вже готує проєкт бетонної дороги, яка з'єднає порти Великої Одеси, Чорноморськ, Одеса, Південний, Миколаївський порт і Херсонський порт. За словами Довганя, вартість проєкту – 150-200 мільйонів – це кредитний ресурс від Ексімбанку Китаю. Процентна ставка – 2, будівництво триватиме близько 1-5 років. Він вважає, що міністерство вже в 2018 році запустить будівництво бетонної дороги, яка з'єднає порти. Втім, Довгань зазначив, що бетонні дороги в 1-5 рази дорожчі, ніж асфальтні. Також в Україні мало компаній, які можуть будувати бетонні дороги. Спочатку це іноземний підрядник, а нікому не цікаво давати підряд іноземцям, каже чиновник. Нагадаємо, що Міністерство інфраструктури запланувало на 2018 рік почати три проекти реконструкції 232 кілометрів доріг, які передбачають цементобетонне покриття. Раніше міністр інфраструктури України Володимир Омелян заявляв про плани міністерства щодо будівництва бетонних доріг у Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. За матеріалами сайту news.gr.com.